обідній сон додому батьки забирають дітей з цього дитячого садка близько 12-ї. Бо у групах холодно. Аби було тепліше, вихованці одягаються, як взимку. У мене сьогодні колготки, лосини і перчатки. Тепло одягнений Ілля. По нього також прийшли зарано. Вторую неділю забираємо до обіду дитину, до сна, тому що в саду холодно. Дитина ходить одягнений. В двох штанах, в кофтах. А ось Кирило піде додому з бабусею, бо батьки на роботі. Пані Ірина також вражена температурою у садочку. От 11 градусів було. Ну, це дуже холодно для діток. А коли немає вибору, треба батькам на роботу, забирати-то кому? І треба ж кудись дитину діти. Тому потрібно, щоб було тепло. Аби дітям і вихователям було комфортніше, у деяких групах увімкнули обігрівачі, розповідає завідувачка Жанна Макарова. За бажанням батьків приносять батьки обігрівачі, обігріваємо групи і температура досягає 18 градусів. У цьому ж садочку тепло і без електрокамінів, запевняють вихователі. Цьогоріч будівлю капітально відремонтували та утеплили стіни. Здання нове. Після ремонту, і у нас дуже тепло, добре. Дітям все замечательно і комфортно. Чимало часу проводять із дітьми на вулиці. Активні ігри продовжують і в приміщенні. Якщо сонячні сторони, там, де групи знаходяться, там взагалі навіть плюс 20-22. Тобто тепло, добре. Дітки сплять в піжамках. У деяких садочках опалення увімкнули ще тиждень тому, повідомили у тепломережі. Ці заклади обладнані індивідуальними котельнями. Аби запустити тепло по усьому місту, комунальники чекали погіршення погоди та нової ціни на газ. Тож на виконкомі підняли вартість опалення для бюджетних установ. Фіксована льготна ціна на природний газ для бюджетної сфери на рівні 16 544 гривні, розрахований тариф. Для бюджетних організацій составить 3951 гривень. Нині опалення планують увімкнути, коли середньодобова температура буде плюс 8 вже хоча б один день, а не три. Поки такої норми не було, запевняють у міськраді. Дітським садам, звісно, потрібно потерпіти, і там задачу таку по департаменту поставили, щоб це сьогодні-завтра спробувати обігрівати електричними обігрівателями. Тому повідомили про нову дату початку опалювального сезону – 24 жовтня. Валентина Чурікова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».